Ти можеш не казати, що кохаєш. Усім їством це відчуваю, люба. Ти на життя і звитяги надихаєш. Ти моє щастя, радість, втіха, згуба. Так, згуба теж. Куди в житті без згуб? Та попри все, та всі розчарування, від п'яточок до ледь припухлих губ, ти – син життя, душа моя, кохання.